Фамилию, тоже Луганск, да? Луганск Александр Викторович, да? Сейчас будем делать. Тазберг Александр Викторович. Тазберг. Один. Всю жизнь медведовали. Так, особистый листок по облику кадров. Географичная довідка. Да? Копія диплома. В дипломі зазначено спеціальність водопостачання, каналізація, раціональне використання та охорона водних ресурсів. Полтавський інженерно-будівельний інститут. І що, на цьому можна комісію закінчити? Критовий чи Полтавський? І хватить. В 94-му році. Копія паспорта. А то Луганський, Донецький, Сергій Тимофійович. І Пругла, третій. І ідентифікаційного коду. Щоб гірновозик хтось кришував, який. Копія декларації. Попередження про спеціальні обмеження, згода на обробку персональних даних, копія трудової книжки. І де вони працювали? Так, освіта, 94-й рік, Полтавський інженерно-будівельний інститут за спеціальністю водопостачання, каналізація, раціональне використання та охорона водних ресурсів. 2001-й, Харківська державна академія міського господарства за спеціальністю втілення сучасних технологій очисних питних вод та стічних вод та утилізація твердих побутових відходів та осадків стічних вод. У 2003-му закінчив Полтавський університет споживчої кооперації за спеціальністю фінансів, кваліфікація економіст-фахівець. Фінансист, вибачаюся. У 2010-му закінчив Полтавський національний технічний університет імені Юрія Кондратюка за спеціальністю обладнання нафтових і газових промислів. Кваліфікація інженер-механік. Так, 94-го по 97-й інженер Сутрунівських очисних споруд Полтава водоканал, 97-го по 98-й начальник Сутрунівських очисних споруд Полтава водоканал, 98-го по 2008-й начальник Сутрунівських очисних споруд Полтава водоканал, 2008-го по 2010-й заступник начальника служби водовідведення Полтава водоканал, 2010 по 2015 начальник АГНКФ1 міста Полтави, РГУ, Харків, ТОВ, Нафтогаз. Наш Нафтогаз України. З 15 по 16 тимчасово не працював, і 16 директор товариства з обмеженою відповідальністю «Комфорт сервіс Полтава». Членів комісії якісь є претензії до документів? А чого він сам не приходить і давати пояснення? А от же є. Тут де? О, водоканал весь прийшов. Є якісь претензії? Немає. Всі документи подані згідно того, що хто за те, щоб допустити в другий тур дану кандидатуру, хто за? О, і все, можна закінчити. Прийма все. Далі. А де? Так Кругло, третій хватить. Так, наступний. Кані Болоцький Володимир Григорович. Російська. Він не працював. Кані Болоцький. Він сенти, зараз пасую. А, теж, як у Довженка, Світло Надії прописка. Заява є? Скажіть, прописка чия? Прописка, так. Почек, Довженка і цього. Географічна довідка. В кінці як розглядається? Резюме. Диплом. Східноукраїнський державний університет за спеціальністю гідравлічні машини, гідравлічні гідропневматики. Гідроприводи і гідро... Так, а це... Хіба це... Машина — це технічна. Машина — це технічна.
значить, ще один диплом. Донбаський національна академія будівництва і архітектури отримав базову вищу освіту за напрямком водні ресурси та здобув кваліфікацію бакалавра водних ресурсів. Це підвищення бакалавр. Не технічна в нього освіта, це перший диплом технічна освіта чи ні? А там бакалавр. А тут вже бакалавр це теж є. Не повне, там це не повне вища освіта. Технічне, бакалавр, просто технічне. Не підходить бакалавр. Бакалавр, перша освіта. Не підходить. Щас, не подивимося. Бакалавр, так. Спеціаліст і магістр. По-першому, він спеціаліст, інженер-механік, гідромашина, гідроприводи, гідропневматика. Це технічна освіта. Бакалавр, повна вища освіта. І бакалавр, вища освіта, спеціальність до постачання водовідведення. Пан Калюжин, ви не можете повідомити, чого ця водичка не застоїть? Що це таке? Могу. Свою позицію. Давай, щоб же Ельза стояла. Способство і сама Ельза відсутня сьогодні. Ельза відсутня. Освіту пише вище, Східноукраїнський державний університет імені Дорка. Далі. А де копія диплома? Це він. Диплом спеціаліста. Тут не написано імені Дорка. Не написано. Вполне возможно, що це було його передача, коли це було в 97-му році. А він написав на сьогодні, як він сьогодні називає. Не відповідає документу. Декларація. Герой вже теж хороший. Виживе. Читає. Трошки читати. В обліку Луганська, далі. Сашка. А далі на копії не вийде. Ну, Вищенка, ти ж бачиш, як читає? Я його ж вже навчив, а ми тільки навчимо. Слухай, ти бачиш, що він проживає? Та вони його там кожен так прийшли. Так, що скоро буде ідентифікаційного коду. Додаткова декларація. Декларація міста Київ. Проспект Павла Тичева. А паспорт? А паспорт не зрозуміла. Значить, обігали за чим чого ще на запросі? Попереджено спеціальні обмеження. Дві фотокартки. І де він прописаний, скажіть? Та в Києві. Про відсутність судимості чоловіка. Такого що, немає ідеї, це не це. Приват немає, щоб його здоров'я цих дорогів. Хай до дороги ремонтують. Копія тут, давай трубу хай ремонтують. Кругло тягне всіх сюди. Згода на обробку персональних даних. Сепаратіст сидить, інвалідної коляски. Ну давайте не переворачати в цирк. Автобіографію, почитайте. Встань, піде, буде. Так, автобіографія, вже це вичерпано. Державний університет імені Даля, енергомашинобудівельний факультет, спеціальність гідромашин, гідроприводи, гідропневмоавтомат, інженер-механік, бакалавр, Донецька національна академія будівництва і архітектури, спеціальність водопостачання та водовідведення. Бакалаври підходи, бакалаври. Так, з 2014 по 2016. Все, тут наоборот написано. З 97 навчався з 97 по 99 інженер-диспетчер виробничого відділу ОКП Луганську. От з 99 по 2002 заступник начальника виробничого відділу Луганську «Водпром». 2002 по 2004 начальник виробничого відділу «Луганськводпром», 2004 по 2006 начальник відділу водопостачання «Луганськвода», 2006 по 2007 заступник головного інженера «Луганськвода», 2007 по 2008 начальник управління водопостачання та водовідведення. Кажу, що я рядом, послозі на Луганську дав. Вона каже, все розкажу. 2008-2010 начальник управління водопостачання та водовідведення Луганська вода. З 2010 по 2010 директор по виробництву начальник управління водопостачання та водовідведення Луганська вода. З 2010 по 2013 директор з виробництва Луганська вода.
2013 по 2014 директор з виробництва компанії «Луганська вода», з 2014 по 2016 заступник технічного директора приватного акціонерного товариства холдингова компанія «Енергомережа». А нема там ПП? Опа, стоп, «Енергомережа». «Енергомережа». Так, у нас корупція, ребята, ми займаємося розкладанням бюджетних коштів з маршрутних розмірів. А ну-ка, давайте пригадаємо, хто у нас поцупив кошти з водоканалу. От водоканалу пов'язаний, от Голобко. Полмільйона. «Енергомережа». Вони якраз, а от машинки. Красиво. Документи немає, сапони немає претензій. Самі написали, самі написали. Там, де ти там головна справа писала. Я говорю краще. Тут много емоцій говорю. На сьогоднішній момент НАБУ вытребовала документы с Полтава-водоканал, которые за последний год заплатили энергомережи полмиллиона, 50% по договору, это самое, за лоббирование государственных интересов по возврату разницы задолженности в тарифах водоканал. Хотя этот алгоритм законодательно не обоснованный. То есть заплатить частной компании с тем, чтобы она надавила на президента, и президент подписал этот документ. Сейчас этим вопросом занимается СБУ Полтавы и НАБУ. Именно по этой самой. Директор этой компании находится сейчас в розыске Интерпола. Вот, вот это со мной. Мы людей, которые прошли такую хорошую, серьезную школу, мы на сегодняшний момент это самое говорим. А теперь вы уже попробовали полмиллиона, вам понравилось, теперь приходите и работайте дальше. Я зрозумів. Згідно тих документів, яка подала ця людина, є питання? Звісно, є питання. Що не зрозумів? Бумагу СБУ, деньги украли. Я звернувся, хлопчинок. Деньги украли. Справа за наші деньги. Можна? Компанія «Енергомережа» знаходиться, керівництво компанії «Енергомережа» замішані в закупівельних схемах. Я вам поясню. Ми не слідчимо. По закупці вугілля з Донбасу. Там спеціально ж не проходить. І він цієї злочинної схеми не визиває у свободи питань. Та при чому тут це? Там ви щось відбиваєте людину. Чи ти що? Він не проходить сюди. І що? А ви доказуєте, він так запросує. По цьому кандидату, по результатам його перевірки СБУ, допустить не допустить? У нас є... Там освіти немає. Кваліфікаційні вимоги. Вимоги там є. Якщо збігаються, технічна освіта є в нього? Все, деньги зависали. Повна вища освіта є. Підвищення кваліфікаційної стан безпорядної роботи в галузі комунального господарства не менше 2 роки протягом останніх 15 років є. Досвід роботи на керівних посадах є. Документи всі подав. Які є претензії до цієї людини, щоб аргументовано? Та ти що гроші він збирав, які претензії? Які посади? Аргументували, що вже сам тільки що розповідали. Коли він працював з техніком і ще? Можна я запитаю таке питання? Чи розглядала ваша комісія, якщо вже такі показники, яка якість води була на цьому підприємстві, де підтримували? Яка ціна? Ми так допомогли, що Кого голосувати? Ми можемо тільки, коли він буде на трибуні. По документам. Ми бачимо зараз, «Свобода» протягує корупціонерів. Разом з корупціонерами. Ви «Свобода» працюють для того, щоб притягти корупціонерів. Ми вже вибрали кошти комунального підприємства. Сигнали вірмажаності. По те, що... Там були представники російська Далі, слідуючий президент. Протикорупційні
схема, Толя. Ми за корупційні схеми. Хорошо. Абсолютно. Я не є прокурором. А він не сподали, слухай. Йому все одно. Він з решетилом. Це по три роти решетилом. Так, це з біленьким разом. Так що нормально. Все, давайте далі. Довідка по тисячі. Яка довідка? А які то, що вони у нас управляли в Полтавській гроші вкрали? Ви являєтесь руководителем этого предприятия, а все здесь присутствующие являются совладельцами этого предприятия. И все-таки прислушиваться к совладельцам, наверное, это более рационально, нежели... Скажите, пожалуйста, как мы могли в этих условиях прописать, пройти проверку на коррупцию или как? У нас сейчас возник вопрос о коррупции, о возможной коррупции. У нас завжди будет питание до него, когда он выступит. До кого? Так а что, немає питання вже? Депутати, ми приймаємо документи. Так ви ж зробіть тоді запит, де відкрита головна справа проти його. Це ви ж питання задали, голова комісії сказав, я зроблю цей запит. А який голова комісії? А ви забудете і будете протавкладачі. Поставте Ерзу на трибуні, як символ корупції, щоб ви бачили, що це корупціонери життя. Поставте Ерзу на трибуну, ми будемо жити. Голова комісії своє землячество стало вище, ніж інтереси громади. Єгор, так? Особовий листок по обліку кадру. Це новий чи той самий? Єгор. Та це цей, що сіли попереднім, що рішили? Проголосували за. Так. Допустили. А ви окрему думку висказали, шановний депутат, чи ні? За Єгорова зараз голосуєте за, він же в той же самий схемі, так що до нього голосували. Так ви отримали чи що? Особлива картка працює. А ваша точка зору яка? Не треба було допускати. Правильно, правильно. Так он, бачите, немає її зроби на трибуні. Це я щоб тобі вгодив. Дякую. А підстав. Ну щоб вгодив. У нас тоді нет війни, Шановні, у нас люди, які крадуть комунальні кошти, у нас в пріоритеті лишають. Ельза ж, Ельза. Що в долі, Толя, і що, я не пойму, зачем на це робити? Давайте зараз проголосуємо цю кандидатуру. Ви з'явіть, пропускайте комісію далі. Олег, хай голосують, але вони спроти громади відчують на собі, як це буде. От ці корупціонери, які зараз сидять рядом і без водички цієї. Єгоров, як ім'я отчество? Олександр Олександрович. Сірик, бачиш, вже втік до своїх сльоз милосердя. Значить, копія диплома 2002 рік, Світлоукраїнський національний університет імені Володимира Даля і отримав базову вищу освіту за напрямком транспортні технології та здобув кваліфікацію бакалавра. 2011 рік, Світлоукраїнський національний університет імені Володимира Даля і отримав повну вищу освіту за спеціальністю державна служба та здобув кваліфікацію магістра державної служби. 2003 рік, Східноукраїнський національний університет Володимира Далі отримав повну вищу освіту за спеціальністю організація перевезень і управління на транспорті промисловий транспорт. У нас же ж не АТП, у нас же ж ВЗКН. А тут нормально. Я так думаю, що далі читати нету смисла. А це не Полтавська обласна рада, так. Це Полтавська обласна рада. Це був корупції, так, в Україні. Це технічна освіта. Це технічна освіта. Скажите, пожалуйста, технічна освіта, де опыт роботи в течение 15 лет в комунальній сфері? Декларацію. Ви задали мені питання. Його освіта, яке має відношення до водоканалу? Декларація. Ви задали питання, я відповім. Попередження про спеціальні... Прямо дуже вскидно. Я вам... Так, і я вчасно. Так, довідка до кримінальної відповідальності не притягувався. Не зняти, не зняти, погашеної судимості немає. Та в розшуку не перебуває. Видана 11.11.2016. Видана обробку персональних карток. Дві фотокарти. Копія трудової книжки. А тобі все, ні, все, що вказано зараз. Будь ласка. Дякую. Дякую. 97-98. Слюсар з ремонту автомобіля 3-го розряду. 2008-2003 студент денної форми. 2003-2005 директор ТОВ ГФЕСТ. 2005-2006 приватний підприємець. 2006-2006
старший механік служби механізації та транспорту Луганської філії ТОВ «Луганське енергетичне об'єднання» 2006-2007 інженер першої категорії відділу по роботі з побутовими споживачами, 2007-2010 провідний інженер відділу по роботі з побутовими споживачами, 2010-2010 провідний інженер енергоінспекції, 2010-2011 заступник начальника енергоінспекції, 2011-2012 начальник енергоінспекції Луганської МЕМ, 2012-2013 начальник інспекції енергоінспекції. А чекайте, інвалідність другої групи є, як прогла, що пройшов нормально? І суми, які він украв на кожному спеціалісті. Водопостачання та промислових стовків. 2013-2014 комерційний директор. Стока. Ні, це прогло у нас, комерційний директор. Це на підприємстві компанії «Луганська вода». 2014-2014 заступник директора з раціонального використання води. Хто їх сюди привіз? 14-14 комерційний директор. Хто їх сюди привіз? Слушайте. Заступник директора з раціонального використання. У нас ще і Полтавці є, це наше комунальне підприємство, слухайте. Ніде не затримувався більше року на роботі. Ж за кого кого там Луганський був? 14-15. Це шатун сам на Луганський. Шатун Луганський був, правильно. Так це сепаратисти. Компанія Луганська вода. 14 році, да? Луганський. Так війна. Комерційний директор, заступник директора, комерційний. В ЛНР. Це сама компанія Луганська. А у нас є цисти за Шевроле. Завтра в інтернет писав. ЛНР, що працює? Це окуповані території. Ви про що думаєте? Києва. Вас люди вибирали. Серега, ти не смійся. Ви думаєте, що ви шукаєте. Ти верхій, що треба працювати. Ми толкаємо. Ми розглядаємо документи, перелік документів. Ще раз, кінець не почув. Нікого ми не толкаємо. Відкрите акціонерне товариство Запоріжжя обленерго. З 14 по 15 помічник генерального директора. Звісно, так він крадий далі. 16-й КП «Полтава водоканал», перший заступник генерального директора, директор фінансово-економічних питань «Полтава водоканал». 06-16-го... Він продовжує красти гроші, а вони його проговорюють, що гайдаєш і далі протягнуть. А Сірик до біленького приймальню побіг, бачите? Товариство, давайте визначимося по цих... Прописка. Чи підходить до наших даних? Пока считаю, я дам небольшую информацию. Значит, уважаемые товарищи, значит, на сегодняшний момент существует документ. В течение очень короткого периода времени господин Егоров получил право подписи. Для него была создана должность до этого первой... Подождите, господин Пробов, подождите. О, что такое? Не закрывайте рот представнику громады, понятно или нет? Для него была на Полтаву водоканал создана персональная должность. До этого ее не было зам по финансам с правом подписи. Этой должности ее не было. Его создали исключительно для советника Запорожья облэнерго господина Егорова. Который приехал в область, абсолютно его никто не знал, и вот для него создали персонально такую уважаемую должность, после чего он стал ВО генеральным директором. Наверное, для того, чтобы впоследствии иметь возможность это самое занять. Берем кадровый результат. Значит, прошли кадровые чистки. Часть руководства водоканала уволена, главный бухгалтер уволен, замдиректора уволен, начальник абонентной службы уволен. От этого изменилось качество работы водоканала? Нет. Кто на эти должности пришел? Господин Христенко, Луганск, водоканал, абонентная служба Луганск, главный бухгалтер три месяца после декретного отпуска город-герой Киев. Что это такое? А теперь скажите мне, пожалуйста, расскажите мне, как совладельцу этого предприятия, что я, как совладелец, от этого получил? Одни убытки предприятия. И я должен аплодировать всем и вся и говорить, что мы написали это самое, и это мы должны все громадян Украины сюда привезти. Спасибо за внимание. Ну, Костя, человек, который работал по 3 месяца на одной работе. Шатун, давай еще. Есть конкретные претензии? Есть конкретные претензии. У нас есть претензия еще такая.
Під цю должность, з якої прийшов Єгоров, чітко були йому вказані, що він повинен зробити. А тепер мені господин... Він брав на себе обов'язки, що він виконав? Виконав він ті обов'язки, під які ви посадили. Ви відповідаєте за житлово-комунальне господарство. Мене, дивіться, в мене дуже багато претензій до Єгорова, але в мене питання до документів. Анатолій Миколаївич, те саме. Я бюро, опять же, протокол, читаю офіційний документ. Що господин, по предложению господина Ханко, речення старших безперервної роботи в галузі водопровідного каналізаційного господарства не менше 5 років протягом останніх 10 замінити реченням стаж безперервної роботи в галузі житлово-комунального господарства. Тепер у нас спеціалісти по прісам. Це зміни, це як автомін, Толя, який ви проголосили, який повинен зложити. Це житло, він же представник свободи, ми ж бачимо. Можна сказати, що да чи ні? Зараз питання, А на конкурсі у нас буде тот же вопрос, на каком основании? Пріоритет. Ми не судді. Питання до документів, які подав цей претендент, є? Да. Нема. Є, звісно, як це нема. Він не відповідає вимогам. Яким? А звідти? Яка освіта? У нього технічна освіта. Кримінальна справа заведена. Пан Франко, а як ви на це дивитесь? Яка людина була по 3 місяці для роботи? Як ви на це дивитесь? Він був пільманий на півмільйона, що украли. На даний момент продовжується банкротство підприємства. Як ще раніше став? Слово, значить, відкрите кримінальне провадження. Та я не проти. 183 номер. Питання по документах. Є? Бо, це є фінт документ. Покажіть довідку. Довідку. Чому оця довідка? Це безполезно. Довідка є, яке ви на часом напишете? Було. 11-11-2016. Де документ з УБС, тому що ця справа закрита, номер 173. У нас є справка принесудима. Вона дійсно в течение 10 днів. А це 11-й год. 11 місяців. Ви хочете сказати, що це 2016 року? Анатолій, 10 днів. 10 днів. А справа 3, не тільки, що був в прокуратурі. Справа 3. А що таке? Та ні. Довідка не дійсна. Було дужен Єгоров. Ви ваші рази вже скрадуть. Надалі розкладають кошти. Банкротять підприємство. В інтересах обігарки. Всі претензії будемо... Хай подає до суду. Хай подає до суду. Хто за те, щоб відкрити до... Слідуючого етапу конкурса Єгорова. Хто за? Не робіть халепи. Що ви, да. Хто проти? 12-12. Скільки нас голосів? Ну, так 10 днів вона дійсна. Вона вже закінчила свій термін дії. Да, в тому році закінчила, 10 днів закінчилось, в тому році. Дальше. ГУМВ запитайте положення. Запитайте. Так і що? Зачем ми тоді беремо ці справи? Так за те, що ви повинні вивчати те, що вам кажуть. Вивчати будемо, а як же? І якщо ви умови конкурсу вимоги прописали, і конкурс прописав? Кримінальна справа не закрита, справка була взята до розпорядження кримінальної справи. Пане Біленко, яке ви затвердили з терміном на 2 місяці пізніше, чим воно було, вас депутатів обласної ради вже втягнули в корупційну схему з паном Єгоровим. Вічні, і ви знову нічого не зберегали. Що є кримінальна справа, якщо вона заведена, є рішення суду, це дві різні речі. Якщо тільки суд може звинуватити людину. Так, я ж не що значить звинувати? Громадськість, ні. Кримінальна справа, не залучить. Тільки суд. Громадськість, землю, яку ви крали, ви будете відповідати. Поняли чи ні? Хрестинець Володимир Григорович. Хрестинець. А представникам водоканалу я просто кажу, на наступну комісію. Володимир Григорович. Та сірик побіг біленьком, може він дуже зробити. Єгорову разом передав. Особливий листок по обліку так. Так, вони дивляться відеотрансляцію. Копія диплома. 2000 рік, Запорізька державна інженерна академія. Водопостачання, водовідведення, раціональне використання та охорона водних ресурсів та здобув кваліфікацію інженера будівельника. Це Запоріжжя. Копія паспорта і ідентифікаційного. А всякі де проживаєш? Ні, візниці ніяк. Ні, ну як, це квартиру купувати. Ну чому тут є? А світло надії ж є у нас. У нас же є запасний вираз. Костянтинівський РВ Донецького. Ну чому вони з Донецька нема? У нас ніяких інформацій, не по Службі безпеки України. Як ви допускаєте до
об'єкта першої категорії. Фізичного об'єкта. Допускатимуть депутати на сесії обласної ради. Анатолій Миколаївич, ну так що ти тоді? Олег, слухай.